Значить, по містному Хмельницьку ми маємо планове завдання 138 чоловік. Це планове завдання без урахування резерву 100 Якщо резерв 100%, значить воно буде ну ви розумієте, збільшене в два рази. Хочу звернути ще раз. До всіх підприємців, до всіх керівників установ, які не повинні ховати призовників, повинні їх представити на засідання міської призовної комісії. На міській призовній комісії буде прийнято рішення на призов чи не призов призовників. За ухиляння від військової служби я вже говорив. Є стаття карного кодексу України, яка передбачує до трьох років позбавлення волі.